70 поліцейських сьогодні вийшли контролювати дороги державного значення. Вони входять до 20 патрулів, які розподілені на 8 постів. Один з таких розташований у Зборові. Патрульні, які контролюють дотримання правил дорожнього руху, відповідають за Львівський та Хмельницький напрямки. У перший день роботи більшість водіїв попереджують, окремих порушників штрафують. Охорона громадського порядку, перш за все, а також забезпечення правил дорожнього руху водіями на дорозі. Контроль він завжди людину стримує перед чимось скоєним. Коли людина бачить, що хтось за це відсувати відповідальність, людина завжди подумає перед тим, що щось зробити чи ні. На момент проведення зйомки патрульні зупинили щонайменше двох порушників правил дорожнього руху. Водії свою провину визнали та обіцяли більше не порушувати. Ми зупинили спідальним знаком. Задивився тут на телебаченні. На вашу попередження почнулося. Зупинили вас по якій причині? Зупинилися толком на знак стоп. Буде краще, значить буде ситуація приємна. Може гірше, то я знаю. Патрульні, які несуть службу на посту номер 1 у Зборові, розповіли, чим обладнане їхнє робоче місце та з якою системою працюють. На даний час даний кабінет, тобто постаціонарний Зборівський, обладнаний відеопошуковою системою «Рубіж», яка включає в себе блок живлення, монітор, а також сам рубіж. Камери розташовані десь за пів кілометра звідси, як зі сторони Тернополя, так і зі сторони Львова. Відповідно, висвічує, камера фіксує номер машини, номерний знак машини, яка рухається. Якщо транспортний засіб знаходиться в розшуку по якомусь із кодів, є певний перелік кодів. От. Бачите, якщо, от, наприклад, висвічує код типу 0, це значить, що транспортний засіб викрадено. Я закликав керівництво Зборівського відділення поліції, також працівників поліції Зборівського відділення, для того, щоб вони всіляко, всебічно допомагали працівникам управління патрульної поліції, тому що на трасі є встановлений рубіж, будуть затримуватися машини, які перебувають і в розшуку, і щоб не було зволікань з виїздами для документування таких правопорушень з боку працівників місцевого відділення поліції.